Ну, а ми з Наталкою сьогодні цілий ефір анонсуємо сьогоднішню тему. Найголовніше – це Всесвітній день голосу. І я дуже рада вже представити нашу наступну гостю. Це Мар'яна Фехтель, артистка театру імені Марії Заньковецької. Доброго вам ранку. Доброго, морозного, сонячного ранку. Так. Як зранку ваш голос? Як взагалі актори розробляють його? Ранок для нас – це просто трагедія. Голос не хоче працювати, не хоче слухати нас. Актори – це специфічна категорія людей, які мусять берегти свій голос, бо ми для вас працюємо, нас повинні чути, нас повинні бачити. Тому, в принципі, кожен актор має якусь таку, ну, називаємо це легеньку систему. Систему розробки на свого голосу. Я особисто маю певні вправи, які працюють. Знову ж таки, актори, і не тільки актори, а зараз і публічні люди, в принципі, всі, починаючи навіть від діток, повинні берегти голос, бо це наш інструмент, завдяки якому ми гарні слова говоримо, знаходимо спільну мову і так далі. А як берегти саме? Берегти. Я завжди говорю дітям, і не тільки своїй дитині, і людям, які до мене звертаються, про те, щоб не пили холодної води. Тобто кажуть, що там можна пити, бо воно там закаляє, як то кажуть. Але насправді ні, бо голосові зв'язки, ну, вже такі маленькі, тендітні. В нас у Львові специфічна погода, і в нас носоглотка, наші зв'язки, вони завжди знаходяться у певному такому атмосферному тиску, скажімо, вологість. Зв'язки цього не люблять. Сухості теж не люблять. Тому холодної води категорично я забороняю, особисто. Тепла, ніжна, гарна водичка – чудово. Насіння. Не можна. Соняшникове насіння. Подразнює, так, воно горло. Подразнює. Мед теж подразнює. Кажуть, коньяк допомагає. Насправді коньяк 25 грам, він сушить зв'язки. Mm-hmm. Тобто, ну, можливо, там десь за годинку-дві дорослій людині собі так трішечки для настрою. Але насправді не варто цього робити перед самим публічним якимось виступом, бо воно підсушує. Відповідаючи на ваше питання про обман, так, а звичайно, взагалі алкоголь, за допомогою. Він як впливає на це в міру. Ні, взагалі, я вважаю, що взагалі погано, погано впливає, тому що мовний апарат, ну, по-перше, зразу куди? Мозок, воно зразу людину розконцентровує і починає язик заплітатися. І алкоголь, він не дозволяє правильно мислити, оскільки голос – це наш, ще й до розуму відноситься. Ми можемо загубитися, ми можемо букви пропустити, можемо, ну, тобто, бувають різні випадки. Мене як телеведучу, насправді, напевно, Наталку і інших глядачів цікавить, от, наприклад, ми ще, слава Богу, не стикалися з такою ситуацією, але все може бути наперед, щоб дізнатися, як в цій ситуації діти. У вас траплялися ситуації, коли у вас, наприклад, вихід? І щось трапляється з голосом, чи, наприклад, нам вранці потрібно їхати на ефір, ну, сталося там, чи захворіли, чи, можливо, сів голос, бо ввечері була ще якась подія, так? Чи можна себе якось реабілітувати? В принципі, можна, але в залежності від тяжкості. Що, як і тяжкості, тому що найкраща реабілітація для голосу – це мовчання. Будь-хто вам це скаже, найкраще дати хоча б тих 15-20 хвилин спокою голосовим зв'язкам, бо це інструмент, який… Для мене це багато. А які взагалі є причини от такій ситуації, як ти сказала, що може трапитись така проблема з голосом? Перша проблема, як причина, це є психологічний стан. Це пов'язано. Ну, це пов'язано, тому що зажимаються відповідно. Тобто тремтить голос, так? Так, так. Психологічний стан людини. Нерви, переживання. Нерви, так, це все впливає, і це ж м'язи. Це ми, воно взагалі наш... Голосовий апарат – це не тільки язик і губи, це є носик, ротик, горло, легені, діафрагма, червна порожнина – це цілий комплекс, який відповідає за подачу звуку. І наш розум, тому що як тільки ми зажимаємося, як тільки ми переживаємо, от в мене зараз, як би там не було, яка би я там не на сцені стільки років не працюю, я все одно тремчу, і в мене голос в певній мірі йде отакі чути. Ну, я коли тремтіла, що так. Залишається таке? Залишається. Мовчанка, хоча б трішечки помовчати, теплої води і заспокоїтися. Ну і вправи, легесенькі вправи, в залежності які, знову ж таки, бо можна пошкодити зв'язками, бо це дуже тендітний маленький інструмент.
Ну, до вправ ми ще перейдемо трішки пізніше, не будемо все наперед озвучувати нашим глядачам, хай вони ще залишаються трішечки з нами. А зараз я хочу сказати, що ми поспілкувалися, вийшли на скайп-зв'язок із психологом і дізнались, про що може свідчити голос, чи можна дізнатись, що людина нами маніпулює навіть. Так, це теж нас цікавить цьому раночку. Відповідаючи на ваше питання про обман, так, звичайно, за допомогою таких є один простий прийом, який допоможе вам, в принципі, зрозуміти, принаймні розпізнати ті чи інші, наскільки мова, наскільки зараз спікер прагне змінити або приховати інформацію. На початку розмови достатньо задати кілька питань, на які ви знаєте точну відповідь, що це питання правдиві. Наприклад, дуже часто починаєте розмови з питань, як вас звати? Ви народилися в місті Львові там, чи Києві? Маючи інформацію достовірно, ви можете ваше завдання є звернути увагу на голос, на інтонацію, на жестикуляцію, на певні маніпуляції, які здійснює людина в процесі розмови. І важливо запам'ятати цей стан. Тобто людина на питання референтні, такі як вас звати, скажімо, відповідала швидко, високим тоном чи низьким тоном, немає значення. Тобто був якийсь набір типової поведінки, типового голосу. Якщо людина різко міняє цю інтонацію, швидкість розмови, висоту голоса, це вказує на те, що в даний момент вона намагається змоделювати що вона намагається приховати певну інформацію. Чому так відбувається? Чому в людини відбувається зміна інтонації, мови, швидкості? Уявіть собі, що у вас є ресурс певний мозковий, який вимірюється там, 100 мегабайт, нехай буде. І в процесі розмови ви весь цей ресурс складаєте в те, щоб говорити зв'язно і, скажімо так, плавно. Тепер, коли ви намагаєтеся щось приховати, половина цього ресурсу автоматично йде на блокування інформації, яка повинна бути прихована. Відповідно, на те, щоб говорити, залишається половина тільки ресурсів мозку. Звичайно, що людина моментально втрачає якість розмови. Тобто її розмова втрачає ту плавність, втрачає ту зв'язність, якою вона була, коли були всі ресурси. Тобто, по суті, ситуація обману завжди накладає на людину додаткові ресурси, які потрібно десь взяти. Вони зазвичай беруться з мови, внаслідок чого мова страждає. Тому з'являється, наприклад, показником обману дуже часто є повторювання. Наприклад, там «так-так, я зробив» або «звичайно-звичайно». Навіщо казати два рази? Навіщо повторюватися самому? Тобто це є оці ознаки, що людина не може контролювати цей процес. В крайніх випадках ще так звані тиради з'являються. Тирада – це проривання правди через бар'єр брехні, так званий. Це, скажімо, дуже часто в анекдотичній ситуації трапляється, коли чоловік за столом, за сніданком, замість сказати «Люба, подай мені там ложку», сказав там «Ти мені все життя зіпсули». Тобто, коли справжня думка проривається через… І людина намагається потім це виправдовувати, пояснювати якимось чином. Але це все одно, на це важливо звернути увагу, що якщо людина обмовилася дуже… До речі, це так само обмовки за Фрейдом, так звані. Тобто там нам потрібно покласти, а кажуть покрасти. Такі випадковості, вони вказують на те, що людина там помилила. Бо зрештою помилок просто так не буває. Завжди є причина помилки. В даному випадку це є приховування правди, яке таким чином виявляється на рівні комунікації. От знала я, Наталко, що не буває випадковостей у цьому житті, а психолог Тарас Макота нас у цьому запевнив. Ми повертаємось до нашої розмови про голос. Нагадуємо, що пані Мар'яна Фехтель у нас у студії. Ви сказали, що не можна, так? Ви сказали, що не можна мед, не можна холодну воду, так. Не можна насіння. А чи є продукти, які можна споживати? Вони якось полегшують, розм'якшують це все? Тепле молоко. Тепле молоко, воно сприятливо впливає на наші голосові зв'язки. Взагалі все тепленьке, воно не пошкоджує тоді голосові зв'язки наші і добре стимулює, скажімо так, рух. І мовчати, я знову ж таки повторююсь. Скільки потрібно часу мовчати в день?
хоча б півгодини за жінок. Це весь день. Ну, взагалі бажано більше мовчати. Якщо маєш якесь навантаження, і бажано хоча б годинку помовчати, щоб стабілізувалися і відновилися голосові зв'язки. А скажіть, будь ласка, я часто чую від своїх знайомих, що вони хочуть змінити свій голос, тембр голосу, чи як це правильно назвати. Можна голос змінити якось? Можна. Це за власним досвідом. На низький чи на високий, чи в бубен? В принципі, на якийсь певний діапазон можна, не на величкий, але можна. З альто ти сопрано не станеш точно, напевно. Наш голос, ні, в принципі, наш голос дозволяє, наш голос має великий діапазон. Просто ми собі інколи психологічно не дозволяємо мати широкий діапазон. Це ви говорите про спів чи навіть про звичайну гутівку? Про звичайну говорю. Спів, людина та, що говорить, вона і співає. Та, що співає, вона і говорить. Просто ми неправильно говоримо і неправильно співаємо. Ми не розуміємо. Проблема – не розуміємо, як співаємо. Тому тут є такі нюанси, на які треба звернути увагу. Я говорила в свій час високо. У мене мій викладач, народний артист України, козак Богдан Миколайович, наш актор. А він завжди казав, що ти зі своїм голосом тонким, давай донизу. Я займалася, я вправи виконувала. Скільки часу? Півроку точно. Взагалі це постійно. Це завжди. Людина, яка займається... Це вже професійно. Це професійно, так. І я посадила голос. Я посадила голос, так, серйозно. Це звичайні вправи, якісь комплекс вправ, вони дуже впливають на розвиток. Це як от в спорті, ти займаєшся, ти набуваєш якісь навики і ти розвиваєшся. Якщо ти не працюєш, ти зупиняєшся, в тебе м'язи дубіють і все, і далі ніц. А ви цей голос використовували, власне, в роботі, ви понизили голос. Це для роботи було чи в загальному, повсякденному житті? І чи зауважили зразу ваші знайомі, друзі? Знайомі зауважили, бо я говорила дуже довго і повільно на низькому. Для них це було незвично. А це потрібно було спеціально для того, щоб... Так, бо в нас є резонатори. Я шукала резонатори, кожна людина має свій резонатор. Грудний, черевний, носовий, тобто... Так складно. В принципі, це не складно, якщо зрозуміти. А скільки часу у вас забрала ця зміна вашого голосу? Я півроку так серйозно кожен день займалася. Або в мене була ціль, це була я студенткою, мені сказав викладач зроби це, і я зробила це. Результатом задоволені? Результати, так, я задоволена результатом. Хочу вправи якісь зробити. Давай, до речі, я якраз хотіла сказати, що зараз будемо робити вправи на дикцію, правильно? Так. І це корисно насправді не лише для людей, які працюють в театрі, не лише для нас з Наталкою чи наших колег, які працюють на телебаченні чи на радіо. Це корисно для усіх людей, які хочуть гарно говорити. Так, справді. Так, все, давайте переходимо до діла, з чого ми починаємо. Я завжди питання задаю. Ви знаєте, де діафрагма? Тут десь. Тут десь. Я вас не буду ложити на стіл, але найкраще дізнатися, де діафрагма, це лягти на тверду поверхню і спокійно дихати носом. Ми неправильно дихаємо від самого початку. Нас в школі цього не вчать. На жаль, діти мають проблему з тим. Ми дихаємо всі. Ми живо там дихаємо з чим? Взагалі ми дихаємо верхнім грудним оцією частиною, грудьми. Ми піднімаємо, нас ніби затягнули в корсети, ми зажимаємо повністю все тіло і ми дихаємо. Це неправильно. Легеневе дихання – це неправильне дихання. Ми повинні починати дихання звідси, з живота. От якщо видихнути, ви почуєте, де діафрагма. Якщо в сидячому, то треба добре видихнути. Правильно. Наші ребра мають рухатись. Прес класно качається. Так, насправді це правда, прес качається. А після рухання? Якщо так подихати, от живото порухати, от я зараз намагаюся, воно потім якщо болить. Постійно робити, то людина звикає дихати діафрагмою, так? Звикає, і людина навіть не помічає. Дуже хороша, не вправа, а таку мені дали, таку, колись секретик розкрили. Зав'язуєте гумочку тут, трішечки сильніше. От саме на цьому. І ви будете відчувати, як ви дихаєте. Це, хоча б 7 днів контролювати треба розумом, тому що... Тобто вона буде рухатись, так, якщо не буде дихати. Ви відчуєте по гумиці. І плечі не піднімати. Бо оце легеневе дихання, це коли ми щось збуджені дуже, або хочемо сказати, я тебе люблю, або ще щось. Оця брехня, ми починаємо дихати верхом. А це неправильно. А коли людина бігає? До прикладу, я займаюся, наприклад, спортом, і я дихаю нормально діафрагмою. Я тоді не задихаюся. До мене йде постачання нормально кисню. Мене кажу ж, це дуже корисно. Це дуже все об'єднано. Я за діафрагму питаюся. Потім
розігріте тіло потрібно, обов'язково. Елементарні вправи, хоча насправді, я кажу, це не фізкультура. Руки тазом порухати, рух, тобто зробити елементарні оці розминку рухи. Ми вже робили розминку з Наталкою годинку тому. Познімати так звані блоки психологічні, не тільки м'язеві, і розігріти, стряхнути це все. І я дуже люблю, я для себе відкрила Стрєльнікову свій час, вона займалася диханням. Це, правда, дихання для вокалістів, але я їх використовую для сценічної мови, скажімо так. Вони дозволяють відкрити повністю весь нормальний оцей канал, скажімо так, і доступ кисню, і розслабляє повністю все. Це є дихання. Є такі вправи, може ви встанете? Спробуємо! Запам'ятайте, це не є вправа фізична. Ми трішечки згинаємо ніжки. Це має бути зручна постава, тут руки на рівні грудей і дихаємо тільки носиком. Язик має бути на кінчик язичка, має бути на піднебінні, обов'язково. І робимо вдих, вдох і видох. Я обожнюю цю вправу. Це ще легко можна. Терпимо. Це терпимо. Але якщо робити правильно, починає крутитись голова, тому що поступає дихання. кисень до голови. Далі є насос. Теж легенько згинаємося. Так ти робиш, Наталія, наступну роблю. Відпускаємо, тримаємо спинку, відпускаємо повністю тіло, і ми робимо той ж самий принцип. Видих, вдох. Ага. Наташа відкриває це все. Ага. І тепер у поєдні. Ай, це класно. Можна танець придумати. В принципі, так, я дітям так і кажу. Це має бути своє задоволення тоді, але в результаті голова починає крутитися. Якщо це робити, в тебе отак. Це від незвички, можливо, так? Або ще і від незвички, дихаємо і від того, рази. Що відкриває. Ми ж рухаємося, і ми розслабляємо водночас м'язи. Іде доступ, прошу сідати. Багато є в неї дуже багато вправ, але це мої найулюбленіші. Вони швидко впливають на організм і дають отакий посил для того, щоб потік повітря відновився. Наступна, далі я розробляю мовний апарат. Оце наше зажати, таке не хоче говорити, губи. І моя улюблена вправа, яку я завжди використовую, я навіть тут тихенько. Це є цьомка-попка, я називаю. А губи потім будуть як намальовані. Тому принцип такий. У мене бабуся так робить, я дійсно. Я так не вмію. Ти вмієш так? Я не вмію. У мене ще бабуся має бути звук з звуком. Губи мають трішечки бути ось. О! Прекрасно. Да. І я завжди хочу, кажу хлопцям і дівчатам. Так, щоб аж засмокталося. Боже, так. І тоді ми робимо, поєднюємо ці дві вправи. А без попередніх вправ зразу? Цю зробити. Можна. Отже, нас з поцілунками так закінчується ранок.